У суспільстві України є дві вічні теми для сарачу. Це політика і діти. Ви вгадали, сьогодні ми поговоримо саме про них, бо, судячи з ваших коментарів під відео «Людство тупішає», вас це неабияк цікавить. Ну, а хто я такий, щоб відмовляти своїй аудиторії? І, звичайно, обговорення буде, зокрема, з психологічного погляду. Політична емпатія. Колись, за часів моєї молодості, коли я ще не закінчив вищий навчальний заклад, політичні баталії серед моїх знайомих виглядали доволі пристойно. Зокрема, тому що інтернет ще не був таким популярним. А закінчувалися ці баталії не срачем, а здебільшого класичною фразою: «Я не погоджуюся з вашими поглядами, але готовий померти за те, щоб ви могли їх висловити». Звичайно, це був просто пафосний вислів, яким же наївним був ящерка, навіть припускаючи думку, що суспільство далі буде дотримуватись цієї ідеї. Зараз, звісно, ця цитата дуже далека від актуальності. Можете хоча б почитати коментарі під тим же відео «Людство тупішає». Особливо сподобалось, як завзято дехто обстоював думку, що нацизм – це ліва політична течія. Ну, якщо ви все ще живете у 20-40-х роках минулого століття і ви німець у Німеччині того часу, то, можливо, якийсь час для вас це було саме так. Але не забувайте про маленьке слово на початку в назві тієї партії – національна, яке в цьому випадку видозмінювало наступне. Дивно це ігнорувати. Знов-таки, якщо ви не спали на лекціях з політології або читали більше 2 книжок, то ви знаєте про таке явище, як політична еволюція чи трансформація. Задача. Парубок, що вважає нацизм винятково лівою ідеологією, підходить до сучасного нациста і починає доводити йому, що той лівий. Після цього конфлікту він рахує залишок своїх зубів. Ну, бо з парубком не будуть говорити про не такі однозначні погляди на економіку, бо важливіше інше. Тепер питання. Яка імовірність того, що цей парубок має IQ рівний кількості залишку зубів? Ще кілька питань. Праві і так звані традиціоналісти минулого, які вважали рабство нормою, це ті самі праві і традиціоналісти, що існують зараз, наприклад, Демократична партія США, чи ні? А Північна Корея, КНДР, що має в своїй назві демократична, якось стосується виборів як вияву демократії? Якщо після всіх цих риторичних, принаймні для мене, запитань вам усе ще цікаво, куди поділась емпатія до прибічників політичних сил з іншими, не такими, як у тебе, поглядами, то ось моя відповідь. Поляризація та активність людей, які не розуміють навіть свою політичну ідеологію, збільшилася. Як і кількість радикальних відмінностей, коли компроміс неможливий. Наприклад, питання щодо абортів. Тут досягнути компромісу важко. Або ти за, або проти. Ну і сприяв цьому інтернет, де ти не відповідаєш ні перед ким можеш писати матюки чи образи. Це інтернет, тут можуть послати нахуй. Також треба сказати, що українські політичні партії взагалі не роблять ситуацію краще. Назвіть мені хоча б одну от прямо ліву і одну от прямо праву партію в парламенті. Їх немає. Та навіть якщо взяти ті партії, що є, вони, як би так сказати, ідеологічний салат. Партія Тимошенко, точніше Всеукраїнське об'єднання Батьківщина, партія одного прізвища. Наче центристи, але це не точно, бо в нас у Раді зараз всі центристи. Європейська солідарність, нібито праві центристи, але це партія однієї людини, Порошенка. Там і праві, і ліві, ну в наших реаліях ліві. Партія Голос, її засновник, до речі, Вакарчук, якщо хтось забув. Теоретично вони центристи, але на практиці такі, як усі. Згадайте хоч одне прізвище звідти, окрім очільниці. Добре, якщо Совсун згадаєте. ОПЗЖ та їхні похідні просто розсадник ФСБ. І найголовніше – слуга народу. Ідеальний симулякр партії. Бо взагалі не зрозуміло, хто вони і яку адженду мають. Типу, що об'єднує Тищенка, Безуглу та Дмитрука, який втік? Я не знаю. Більшість там банально, бо було багато місць, які необхідно було заповнити. У Твіттері є їхній представник Гурін. Почитайте його. Ви зрозумієте, що таке лівий популізм. Це все про політичну культуру, якої в нас не існувало. З багатьох причин, багато з них історичні. Що, на жаль, дуже негативно впливає на нас і наше майбутнє як нації. Ну, зате громадські інституції, типу волонтерів,
волонтерства та ветеранського руху еволюціонували, що вже добре. Може й хотілося, щоб оцей мем «усі ми різні, але всі ми українці» був істинною. Але в нас, як і в більшості демократичних країнах світу, завжди буде спектр політичних змагань і боротьби. І в цій боротьбі, на жаль, завжди страждає емпатія до своїх же земляків, які просто бачать політичне майбутнє України не так, як їхній опонент. Уже не кажучи про нашу специфіку політичних сирачів. Ну і звісно, зараз, як і казав у відео «Людство тупіше», ідеологи, притому не тільки політичні, промивають своїх послідовників дуже сильно. Можливі наслідки цього пояснював у багатьох відео про боротьбу психологів і психіатрів із релігійними сектами чи культами в Україні. Останнє відео на цю тему «Божевільна церква». Хоча мені, певно, треба скоригувати себе в дечому. Через те, що постійно читаю різні англомовні джерела та медіа, для мене очевидно, що вони впливають на нашу державу, політику і націю. Як от те, що зараз на екрані. Це до того, що у нас таких медіа мало, і вони не впливають на українське суспільство всередині. Якщо дуже коротко, заздрю людям, які живуть тільки в нашій інфобульбашці і не розуміють, що відбувається навколо з ультралівою і ультраправою аджендою у світі. Це все стає дуже популярним і радикалізується щодня. І може так статися, що наслідки цього ми відчуємо в близькому майбутньому. Хочемо ми цього чи ні. Це якраз проблема закритих інформаційних бульбашок. В оцьому відео на архівному каналі за місяць до повномасштабного казав, і ви це можете перевірити: збирайте тривожні валізи. І в подкасті на Патреоні тоді говорив про можливе вторгнення. Хтось мене послухав, ну а хтось слухав Арестовичів. Я не верю в страшное российское наступление. Да, вот, если я ошибусь, я честно скажу, я ошибся и пойду на фронт. Но проблема в том, что бояться нечего. Распаковывайте тревожные, уважаемые украинцы, распаковывайте тревожные чемоданы. Меньше слушайте эту дурь про кровь и про страшное оборудование, все, что нам сообщает CNN, Вашингтон-Пост и так далее. Не слушайте российскую пропаганду. И эту не надо слушать, и эту. Слушайте свою собственную украинскую державу. Слава богу, она удивительным образом ведет себя трезво. А потім чути здивування людей. А звідки я міг знати, що почнеться повномасштабна війна? Міф про жорстоких дітей. Не раз казав про те, що у мене завжди був рівень емпатії вище середнього. Нещодавно мені нагадали, як це вперше проявилося. Можете сміятись, бо це смішно, але в дитинстві декілька днів відмовлявся нормально їсти, бо дізнався, що діти в Африці голодують. Навіть не пам'ятаю цього, бо був дуже малий, 4-5 років. Звісно, ще не знав тоді про голодування, як, наприклад, вияв протесту. Але тоді це так вразило моїх батьків, що ще довго це було однією з тих самих крінжових історій для застілля. Але водночас уже в більш свідомому шкільному віці активно зіткнувся з дітьми мого віку, які просто так, задля розваги, можуть нашкодити тварині, побити, принизити іншу дитину чи навіть гірше. Поступово, ще не знаючи цього, усвідомлював, що не всі люди розуміють, що таке співпереживання чи доброта, хоча б на мінімальному рівні. Тоді вже мені стало дуже цікаво, а чому так? Чому я можу співпереживати, відчувати біль чи радість інших, мені неприємно завдавати комусь дискомфорт чи біль своєю поведінкою, а от деякі інші на це плювали, наче ми з інших планет? Частково відповідь на це запитання ви могли чи можете зараз отримати, подивившись відео на каналі про психопатію та соціопатію. Деякі люди просто такими народжуються чи стають у ранньому віці. Емпатія в них природньо низька чи відсутня, але їх статистично не так багато порівняно з кількістю жорстоких дітей, яких тоді бачив. Звідки ж з'явилася саме така жорстокість, неемпатійність? Так от, інша частина відповіді історії, а точніше їхня відсутність. Що маю на увазі? Людина – соціальна істота вищий примат, який вчиться повноцінно функціонувати в суспільстві, використовуючи те, що він бачить, чує, спостерігає в інших старших індивідів протягом свого зростання. І, напевно, одне з основних джерел неакадемічних знань, які формують дитину в окрему особистість, якщо не згадувати мавпування, наслідування поведінки батьків, це історії. Про добро і зло, про мораль, про життя у всіх його проявах, про сміливість
справедливість і боягузтво, про захист слабких і відсіч хуліганам, і ще тисячі інших тем. Принаймні ті, що перелічив, для мене це ті історії, які мені давали як дитині мої старші родичі, коли я ще був малий. Вони формували мою поведінку та підсилювали мою вроджену емпатію до інших. Це були якісні історії із правильною мораллю, починаючи зі старого еталонного Діснея, закінчуючи книжками про козаків і Запорозьку Січ. Єдине, на що можу жалітися, оглядаючись назад у минуле, було дуже мало історій, які допомагають хлопцям зрозуміти дівчат. Чому вони інші, які в них є проблеми, як з ними спілкуватися, як поводитися. Бо приколи з казок про принцес доволі швидко розбилися, коли умовна принцеса із твого класу залпом випиває пляшку пива і матюкається на класного керівника за 100 метрів до вашої школи. Хоча, знов-таки, 90-ті та їхня специфіка. Можливо, зараз усе інакше. Повертаємось до теми. Що робить дітей жорстокими і неемпатійними, якщо вони не мають вродженого розладу, що знижує емпатію? Мій топ причин, так би мовити. Перше. Дисфункціональні сім'ї. Працівники соціальних служб називають їх СЖО – сім'ї зі складними життєвими обставинами. Це найрозповсюдженіша проблема, яку неможливо якось виправити без наслідків. Психологи з таких служб рвуть на голові волосся, коли згадують складні кейси дітей, які з різних причин живуть у дисфункціональних сім'ях. Там, де батьки алкоголіки, наркомани, де дитина не доїдає або є сильний вплив родичів із психічними розладами тощо. Якщо без деталей, не дивно, що такій дитині буде важко навчитися емпатії, тут би просто вижити фізично. Друге. Загалом погане оточення. Для мене ледь не стало фатальним, і це дуже неприємна тема. Достатньо сказати, що навчився курити цигарки і досі курю саме через погане оточення і його вплив, бо тоді соціалізуватися з однолітками у кримінальному районі, де жив, можна було лише через алкоголь, сигарети чи якісь дуже психоактивні, доступні і недоступні речовини. Вибрав найбільш легкий варіант. Що сталося з більшістю моїх знайомих того часу, можете не питати. Усе і так ясно. Третє. Відсутність історій, з яких вчиться дитина. Так, батьки можуть бути з розряду «одягнув, погодував, купив, що треба в школу. Не б'ю, не п'ю, не вживаю, працюю на стабільній роботі». І оточення може бути нормальним. Однак батькам просто пофіг на дитину, як дитину. Для декого це просто співмешканець, за якого ти відповідаєш і який утримує шлюб своєю присутністю. Чи малий дорослий, або як собака, кіт чи фікус. Поливай, годуй і все. Вони не зацікавлені в дитині, як в особі, тому не передають досвід, просто використовують як додаткову робочу силу на городі чи помічника. А що він робить у вільний час? Таке. Не цікаво. Я ж дорослий, а це дитина. Про що з ним говорити? Що я маю на увазі, говорячи про історії? Будь-яку не якусь академічну інформацію, яку розповідаєш дитині, а вона, спираючись на неї, формує свою особистість, поведінку, морально-ціннісні орієнтири. Щойно з'явилась мова, переказ історій став основним навчальним посібником від старших особин для молодших. Чому сумуєш? Ну подумаєш, не буде золотої медалі в школі. От я і комсоргом була, і жовтенятком, і вчила непотрібну комуністичну ідеологію. І що це мені дало? Вчись, як тобі зручно, а оцінки то таке. Головне, щоб клепка була, тоді все буде. От дядя Толік напився і побив свою дружину, йому штраф паяли і ще тумаків дали. Пойняв? Не пий і не піднімай руку на жінку. Це так, до прикладу. Це повсякденні історії, які допомагають дітям зорієнтуватися, отримати інший досвід, якого вони не мають. І мораль, як поводитися, щоб не вскочити в халепу. Але не всюди і не завжди ти можеш знайти подібні історії, які допоможуть дитині. Тому батьки дають дитині й інші можливості, щоб навчитися життю. До того ж, розважальні історії мають навіть більш суттєвий вплив, порівнюючи зі шкільними чи створеними за методиками. Бо дитина починає відносно швидко розуміти, де їй просто цікаво дивитися чи слухати, а де весь наратив спрямований на створення в її свідомості певної установки. Простіше кажучи, де тебе намагаються наїбати.
Не вірите? Згадайте синтетичні, пластмасові, релігійні історії, які колись видавали в спеціальних збірниках, типу «Книжка юного християнина». Особливо стараються в цьому свідки Єгови. І порівняйте такі твори з тими ж книгами про Гаррі Поттера. Справа в тому, що у цих книгах Роулінг, по-перше, є біблійні алюзії, цитати з Біблії. Небагато, але є. Також можете знайти багато розборів і статей про те, як перекликається ця книжкова серія і Біблія. А по-друге, Роулінг закладала туди правильну, загальнолюдську мораль: допомагай слабким, будь вірним другом, не толеруй зло, вір у себе тощо. Тобто і християнські книги для дітей, згадані вище, і Гаррі Поттер мають схожі теми і цілі. Але яку книгу в абсолютній більшості випадків вибере дитина? Правильно, ту, де їй в обличчя не пхають мораль, а дають гарну, структуровану, цікаву історію, де мораль як висновок не завжди написаний, як у тих же притчах, наприклад, а часто поміж рядків. Хоча в якомусь сенсі Біблія – це теж збірник тих самих історій, на яких вчилися люди більш давнього світу. Просто вони застарілі і не відповідають сучасним викликам. Ну і не слід забувати, що розважальні історії, як би їх не називали, якщо вони добре написані чи зроблені, стають джерелом натхнення, деколи навіть орієнтиром для людини на все життя. Нещодавно, наприклад, робив аналіз Days Gone. Це якраз приклад відеогри, зробленої у стилі класичних бойовиків 80-х і 90-х, на яких, зокрема, ріс я. І, як мінімум, вони надихали мене стояти за себе і показували, що спорт – це важлива частина життя людини. А повірте мені, тоді, коли багато підлітків пили алкоголь, курили, вживали психоактивні речовини, така мораль була дуже потрібна, щоб відстоювати свої кордони. Особливо, коли реальних живих прикладів навколо майже не було. І це вам скаже будь-хто, хто ріс у 90-х в Україні. Ну і загалом відеоігри були дуже гарним моментом у моєму житті, бо саме сюжетні відеоігри стали провідником у світ історій зі всього світу. І як я полюбив міфологію і зацікавився історією. Age of Mythology. До слова, там перевидання нещодавно вийшло у Стімі. Дуже рекомендую. Як зацікавився питаннями права. Серія GTA та Мафія. Так, деякі хлопці та й дівчата, надивившись різних кримінальних історій звідти і не тільки, почали цікавитися, а що там із законами в Україні? Як упевнився в думці, що демократія – це крута штука. Ігри про стародавню Грецію. Як зацікавився теорією держави й армією. Цивілізація і серія Total War. Буквально за майже кожним моїм інтересом стоїть поштовх якоїсь історії, розказаної мені через книгу, фільм, серіал чи відеогру. І безмежно вдячний їм, що вони потрапили мені до рук, коли було треба. Бо на їхньому місці могли бути пляшка пива, горілки чи навіть пасатижі і шприц. Ну а історію про те, як зацікавився психологією, напевно розкажу в подкасті для патронів, бо це окрема, велика, дивна і в деяких аспектах дуже жорстока оповідь. Тому, якщо хтось раптово буде стверджувати, що такі провідники історії просто для дітей, тому вони можуть бути нецікавими, занадто простими, бо це ж діти, вони нічого не розуміють. Запитайте їх, чому вони вважають, що історії для дітей можуть бути гіршими. Навпаки, діти – це в найближчому майбутньому дорослі, ті, хто буде стояти з тобою поруч на роботі чи службі, той, хто буде будувати державу. Навпаки, історії для дітей повинні бути найякіснішими зі всіх можливих, бо вони закладають фундамент особистості. Коли ми кажемо «для дітей», це не має бути про погану якість чи халтуру, це повинно бути про високу якість і доступність. І відеоігри в цьому одне з передових мультимедіа. Перевіряйте, чому і як вчить гра дитину. Оберіть ігри для дитини самостійно, чи спитайте у друзів-геймерів. І бажано, щоб більшість початкових ігор були сюжетними та однокористувацькими. Ніякого онлайну, поки в дитини не буде якоїсь моральної бази і відчуття особистих кордонів. Можливо, саме так ви вбережете її від багатьох помилок нашого покоління. І якщо підсумувати все сказане і трохи зазирнути в сучасність, виникає ще одна глобальна проблема. Четверте. Смартфони та планшети з доступом в інтернет. Як сказав один із моїх патронів, ми покоління, яке спочатку навчилося читати, а потім отримало доступ до цифрових технологій. Сучасне молоде покоління навпаки. Спочатку отримало смартфони, а потім вчиться читати.
і це пи***ць. Як приклад, він навів доволі розповсюджене зараз явище, з яким він сам нещодавно зіткнувся, але яке ні я, ні він не могли уявити якихось 5 років тому. А саме секстінг, тобто надсилання оголених фото, сексуалізована переписка поміж Господи, допоможи. 10-літніми дітьми, які фактично копіюють дорослих. І я не жартую. Подібне зараз виявляють і правоохоронні органи, і батьки. І добре, якщо виявляють. У тому ж Телеграмі є функція повідомлень, що зникають, та і в інших месенджерах також. І тепер діти користуються цим для вищеописаного, а ще для булінгу, погроз, вимагання грошей тощо. Телеграм разом із Тіктоком – це одні з найгірших програм, які можуть бути у вашої дитини на смартфоні. Та й в дорослих теж. Моя особиста рекомендація – видалити їх, якщо вони у вас є. Цифрова технологія та комунікація нею в ідеалі – це привілей дорослої людини, яка знає свої права, обов'язки, кримінальне законодавство, інтернет-гігієну, усі ризики, пов'язані з входом у цей простір. Одна проблема. Навіть якщо ви будете відповідальним батьком чи матір'ю, більшість не такі. Вони дозволяють дітям мати смартфон із доступом в інтернет і часто навіть не контролюють, як дитина ним користується. А якщо таких дітей більшість, вашу дитину, у якої будуть певні обмеження в цьому, будуть дуже ймовірно принижувати через це інші діти. Бо, як і казав, дитина формує свою особистість, мовпуючи поведінку батьків і їхні реакції. І відповідальна поведінка батьків, яка відрізняється від поведінки інших, менш відповідальних батьків, буде здаватися такою, що не відповідає стандарту, тобто дивною. А діти не люблять дивних у своєму оточенні, звідси і травля, так би мовити, колективний захисний механізм свій-чужий, який у дітей проявляється дуже виразно. Саме тому я більше починаю розуміти батьків, які вибирають домашнє навчання, а соціалізацію дитини добирають через гуртки, хобі, дитячі табори та інше. Хоча колись думав, що це того не варте і треба обов'язково соціалізуватися в школі. Однак ризиків стає тільки більше, а може я занадто старий і тому надто консервативний. У будь-якому разі, ми в новій ері викликів для батьків, коли хаотичних чинників, які можуть вплинути на дитину, ще більше. І як вже колись казав, батьки помиляються, і це нормально. Ми не народжуємось із закладеними знаннями про дитячу психіку і поведінку. Та й не існує дітей абсолютно без психотравм. Їх здобуття – це частина дорослішання. Батьки лише можуть зменшити їхню інтенсивність та уникати найбільш травматичних. Але це не значить, що можна просто нічого не робити. Вчіться бути відповідальними батьками, читайте книги, слухайте лекції, будьте активними. Інакше ймовірність того, що саме ваша дитина стане тою самою жорстокою, неемпатійною дитиною, стане більшою. А там вже недалеко до інших неприємних наслідків. До речі, якщо ви не помітили, це було 3-те відео із серії «Емпатія», бо я зрозумів, що без клікбейту на цю важливу тему важко говорити, треба якось заманювати. Сподіваюсь, ви мене вибачите за таку наглість, але що робити? Таке життя. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до IT. А також для підписників рівня офіцер вже є десятки годин подкастів про війну, мілітарку, військову психологію, психіатрію, загальний стан медицини в Україні, ідеї жартують дідівські жарти про військову психологію і бюрократію в армії. Доєднуйтеся. Канал вашої нібіріанської ящірки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 2 варіанти на ваш смак: Patreon і Buy Me a Coffee. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігор, звичайно українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.